У Луцькій школі відремонтували їдальню, харчоблок і вестибюль. Без повісток і ТЦК у Луцьку відкрили рекрутинговий центр. Нібито прилетіла ракета. Масштабні навчання на Волині. На війні з окупантами загинув захисник із Волині. Обривалося життя 23-річного Івана Комзюка із Любешівської громади. Житель села Дольськ загинув 14 жовтня, виконуючи бойове завдання на території Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Копачівці рідним загиблих на війні військових вручили їх посмертні нагороди. Орденами за мужність 3-го ступеня президент відзначив героїв з Волині Олега Патіюка із Кременця та Василя Карпюка із села Залісці. Нагадаємо, солдат Олег Патіюк загинув 28 грудня 23-го року в Старомайорському на Донеччині. Життя солдата Василя Карпюка трагічно обірвалося у Запорізькій області 5 січня 2024 року. Серйозна пожежа сталася посеред ночі в селі Матайки Луцького району. Там горів дерев'яний будинок. Прибуркати полум'я рятувальникам із сусіднього села вдалося лише за півтори години. Повністю ліквідувати займання змогли о пів на шосту ранку. Потерпілих, на щастя, не було. Причина пожежі встановили рятувальники – коротке замикання електромережі. На Ковальщині горів санаторій. Щоправда, пожежа була не справжня. Її вигадали заради навчань рятувальників. За легендою, займання виникло в спальній кімнаті на другому поверсі. Працівники ДСНС пропрацювали алгоритм взаємодії з іншими екстреними службами та працівниками санаторію, а також відпрацювали послідовність дій з розвідки, пошуку потерпілих, надання їм допомоги, а також загасили імітовану пожежу. Масштабні навчання рятувальників були на Камінь-Каширщині. За легендою, ворог вдарив по Волинській області. Місто Камінь-Каширське і навколишні села лишилися без електроенергії, а відтак і без води й опалення. Для ліквідації наслідків обстрілу та кризових ситуацій в рамках навчань залучили усі сили цивільного захисту району. Рятувальники відпрацювали дії з гасіння пожежі та заходи для підключення важливих об'єктів до резервних джерел живлення. Разом із комунальниками вони відновили подачу тепла до Камінь-Каширської районної лікарні. На лікарняне ліжко потрапив лучанин, якого збили на автодорозі біля села Борохів. Там 27-річний житель Рівненської області на автомобілі «Opel Combo» наїхав на 36-річного лучанина. Той на велосипеді рухався узбіччям дороги у попутному напрямку. Водій двоколісного із травмами у лікарні. Три автівки зіткнулися при в'їзді в село Дачне. Постраждала жінка. За інформацією поліції, водій «Хюндай», обганяючи автівки, врізався в «Рено Трафік». Той виїхав на зустрічну смугу і в'їхав в ще одну машину. Автівки розтрощені, пасажирка «Хюндай» отримала легкі травми. Тут не будуть роздавати повістки, сприятимуть самостійному обранню посад та військових частин. У Луцькому ЦНАПі відкрили центр рекрутингу української армії. Шукатимуть стрільців, саперів, кухарів, програмістів, операторів дронів, психологів. У базі 10 тисяч необхідних ЗСУ вакансій. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що проведення мобілізації має бути правильним. Мають бути правильні підходи. І, власне, створення рекрутингового центру на базі ЦНАПу – це є теж один із тих кроків для того, щоб люди розуміли, що влада відкрита, органи державної влади відкриті до їхніх бажань, до їхніх виборів щодо обрання тої чи іншої військової частини. Луцький центр рекрутингу 43-й в Україні. Ці структури запрацювали з лютого цьогоріч і станом на жовтень. Через них пройшло уже 20 тисяч людей. Як правило, центри відкривають при ЦНАПах, бо тут найкомфортніше отримати адміністративні послуги. Роль центрів надання адміністративних послуг є дуже важлива. І я завжди кажу, яку б роль і яку б задачу не поставила нам держава, ми завжди її виконуємо на найкращому рівні. І ми пишаємося тим, що центр надання адміністративних послуг персонал, так, це відображення справді людяності і підтримки у всіх завданнях, які є.
Консультації людям, які захотіли пов'язати себе з армією, надаватимуть виключно цивільні особи, ніяких ТЦК. Це фахівці, які ведуть рекрута усім шляхом – від написання заяви до потрапляння в частину. Кажуть, долучитися до оборони держави може кожен, головне – бажання, освіта та цивільний досвід. Насправді люди виходять на перший план, тому що без людей нічого не їздить, не стріляє і ворог не зупиняється. Люди вирішують все для того, щоб кожен міг подумати, визначитись. Для цього цивільні, інші цивільні люди, фактично працівники ЦНАПу, яких ми тренуємо, у яких є доступ до бази знань, до бази вакансій, у яких є доступ до всіх взагалі військових частин нашої держави. А якщо випадково немає, це знаходиться протягом години в контакт. Вони пояснюють людям, сюди можна зателефонувати, можна прийти, можна це зробити один раз, два, можна хоч 10. Найбільш популярними армійськими професіями, на які зголошуються українці, є посади водіїв, медиків, ремонтників. Та підписання контракту не означає служба одразу. Спершу – навчання у спеціальних центрах. Воно може тривати від 2 тижнів до 1,5 місяця. Словом, перевага рекрутингу очевидна. Не вакансії однієї конкретної частини, а сотні частин і тисячі вакансій. Тобто це відразу та відкривається можливість будь-яку частину, навіть ту, яка, можливо, не представлена, з нею сконтактувати, сказати, а у вас є актуальні вакансії, можливо, я вам підійду. Отака точка входу тут надається. Стати в пригоді армії можуть як чоловіки, так і жінки. Різниці немає, головне – кількість. Тому вже невдовзі, за словами військових, центр рекрутингу може з'явитися у Ковелі. Там теж працюватимуть виключно цивільні особи. Графік роботи цих структур буде аналогічний ЦНАПам – з 8 ранку до 17 години вечора. У Луцькому ліцеї номер 15 капітально відремонтували їдальню та харчоблок, який не оновлювали десятиліттями. Роботи в харчоблоці виконувалися комплексно. Із заміною каналізації, водопроводу, повним ремонтом електромережі, облаштуванням системи вентиляції та кондиціонування. У харчоблоці вирівняли стіни і підлогу, поклали облицювальну плитку і закупили обладнання. Велику холодильну шафу, електричну піч, духовку. Придбали також ємкості для миття посуду та столи з нержавіючої сталі. В їдальні облаштували 120 посадкових місць. Крім цього, відремонтували вестибюль. Усе за кошти бюджету громади. У Луцьку з'явилося 8 розумних зупинок з інформаційними табло. Розміщені вони по проспекту Волі поруч ліцею номер 4, обласної друкарні, вулиці Копарника, поліклініки номер 1, біля 7-ї школи на вулиці Дубнівській, біля 5-ї на проспекті Перемоги, на вулиці Ковельській біля Братського мосту і ще одна на вулиці Сергія Климчука. Ці зупинки облаштували цьогоріч. У планах міської ради до кінця 24-го встановити інформаційне табло також на вулиці Винниченка.